Життя щасливе та безтурботне. Таким воно має бути для всіх без винятку. Надія Князь оволоділа цією формулою і вже понад 30 років реалізовує власний потенціал. Самотужка опанувала мистецтво національної вишивки, на замовлення виконує вінчальні рушники. Через те, що в мене таке життя, більше життя я провела по лікарні. І от там, після операції, після всіх тих, це в мене було це перше, що я брала, це гонка, це гіпс. Пяльця і вишивка. Мої роботи ще, на жаль, знаходяться в українському домі, який згорів, на жаль. Але мені перезвонили, сказали, що мої роботи там ціліли. Ліза Удовік – часта гостя в обласній філармонії. 12-річна дівчина не уявляє себе без мистецтва. Опановує гру на фортепіано, малює, співає, бере участь у фестивалях. Окрім справ для душі, Ліза, як і кожен школяр, має обов'язки. А ще встигає відвідувати обласний реабілітаційний центр. І з-за цього центру я от горжусь тим, що я попала туди, і от з цього моменту я почала рости в своїй кар'єрі. Я і почала хорошо рисувати і хорошо петь. Я хочу стати певицею, але після того, як вийшов проєкт «Супермодель по-українськи», я хочу стати моделлю. Ну, не захотіла. І ще хочу стати ведучою. А поки за активну життєву позицію Ліза отримує відзнаку з рук губернатора. Якщо людина з вадами перебуває в соціально орієнтованому середовищі, то вона, так же, як і всі інші особи, має шанс на успіх. Більше того, люди, які втрачають якісь можливості, Бог їм компенсує це іншими талантами. Люди з обмеженими можливостями розказують, як щодня стикаються з байдужістю бюрократичною системою. 62 тисячі інвалідів Сумщини долають побутові негаразди, пересуваються містом розбитими тротуарами, без пандусів, обладнаних світлофорів. І найстрашніше, щороку змушені доводити свій статус на численних медкомісіях. Ми не просимо коштів, ми не просимо додаткових якихось субвенцій охороні здоров'я. Ми просимо нормально відпрацювати систему логістики проходження елементарних потреб інвалідів. А ще в них спільна віра на всіх, що світ не без добрих людей. І вдача може посміхнутися, якщо по-справжньому чекаєш на неї. Що мені довелось пережити, навіть страшно комусь розказати. Як незрячому важко ходити, як людину в собі не втрачать. Станем друзями з вами, я знаю, ваша щирість потрібна мені. Тож від всього я серця бажаю, не залиштесь, будь ласка, одні. Ніна Паустовська, Олександр Петренко, АТВ.